Radio.ua Chicago. Ну і у Сербії семикласник відкрив стрілянину по учнях у початковій школі. Підозрюваного вже затримали. Хлопець, ймовірно, вистрілив кілька разів з пістолета свого батька в інших учнів і шкільного охоронця. Сербські ЗМІ повідомляють, що під час стрілянини охоронець загинув. Налякані батьки прибули до школи і намагаються знайти своїх дітей. Radio.ua Chicago.